Важлива думка християнського вчення: любов до людини, нагірна проповідь, слова, з якими Ісус Христос звернувся до учнів, зійшовши на гору, відомі як нагірна проповідь або проповідь на горі, і є основою вчення Христа. Ісус називає щасливими вбогих духом, засмучених, спраглих, милостивих, чистих серцем, вигнаних за правду і зганьблених. Тих, кого світ не шанує, а зневажає. Господь підкреслює, що авторитетне для світу не завжди шановане в нього. Спілкування людини з Богом відбувається через молитву. Молитва це не бездумне проказування вивчених слів, а розмова з Богом, у якій можна розповісти про свій біль, про свої потреби і просити за них. Але спілкування з Богом не можна ставити в один ряд із земними турботами про збагачення, про побутові справи. Щодо науки Ісуса Христа, як ставитися людині до інших людей, то в її основі лежить любов і прощення. Кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові зі своїм супротивником, швидко мирися. Отже, прости не гнівайся і помирись. Гнівуючись, ти думаєш про ту людину, лихе, бажаєш їй зла і не помітиш, як гнів переросте в ненависть, а ненависть у помсту. Гнів, ненависть це нанесення духовних ран, духовне вбивство. Але як людям ви простите про гріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас. І моліться за тих, хто вас переслідує. Так має робити кожна людина, бо так робив її творець. Він наказує сходити сонцю над злими і над добрими. Любов, виявлена до ворога, гасить його ненависть і наближає той день, коли він у ній розкається. Заповідь Ісуса не противитися злому хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе не відвертайся від нього. Не судіть, не можна виконувати без любові. тільки той, хто має її, може не противитись дати і позичити, не думаючи про своє приниження і втрати. У стосунках із людьми Ісус навчає скромності, щоб таємна була твоя милостиня. Нехай не спокушають тебе ні очі, ні руки, тобто не будь жадібним, заздрісним. У своїй проповіді Ісус звертається і до стосунків у сім'ї. Сім'я це святиня, яку Бог забороняє руйнувати. Розлучення це гріх, бо розлучитися значить штовхнути одне одного до перелюбу. Навіть той, хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Звертаючись до людей, Ісус Христос закликає їх бути досконалими, як досконалий Отець наш Небесний.